Як освіта може змінити обличчя Запоріжжя, допомогти у вирішенні багатьох його проблем і вплинути на майбутні покоління? Своїми ідеями на цю тему ділились учасники Zoom-конференції, останнього заходу фестивалю «Адреса дитинства – гра». Крім організаторів, співробітників Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району, в онлайн-розмові взяли участь освітяни німецького Магдебурга, молдавського Кишинева, болгарського Шумена. Головна ідея, яка об'єднала співрозмовників, це створення міст як освітнього середовища, яке може навчати, формувати у його жителів та гостей систему цінностей, надавати різноманітні знання. Ми шукаємо ідеї для того, щоб бути корисними один одному і цікавими світу завтра, коли прийде наша перемога. Місто має бути цікавим для всіх тих, хто тут живе. Місто, яке є можливістю для самореалізації всіх тих, хто тут живе. Місто, яке дозволяє відчути фантастичний дух козацтва, фантастичну силу Хортиці, пишатися нею і транслювати цю любов на весь світ. А найголовніше, що діти самі знаходять ці ідеї, знаходять шляхи їх вирішення, використовуючи гру як ігрову технологію. Цьогорічний фестиваль має свої особливості, адже до Запорізької творчої лабораторії завдяки онлайн-формату долучились нові маленькі та дорослі учасники із 14 областей України. Збільшилась і кількість конкурсів для дітей. Вперше нас приймає участь Ужгород, ніколи їх не було. Цього року вперше приймає участь місто Тернопіль, також вони вперше приймають. Ну, є ще таких багатенько маленьких містечок. 28 жовтня журі підбиватиме підсумки конкурсу у 6 номінаціях. Своїми особистими враженнями щодо найоригінальніших ідей голова журі поділився вже зараз. Каже, у фокусі уваги запорізьких дітей – майбутнє острова Хортиця. Вони бачать Хортицю як такий заповідний край і більш такою відкритою, відкритим майданчиком, відкритою платформою, тобто розбудова цікавих якихось активностей саме на Хортиці. Друга ідея, яка мені дуже сподобалася, до того вона дуже проста і дуже незвичайна, це створення інтерактивних арт-об'єктів у парках міста. Не просто красивенько, да? А ще й функціональненько. Девізом нашого фестивалю було об'єднати всі покоління. Будуємо мости поколінь. І от ми об'єднали владу, дітей, дорослих, громадські організації, волонтерів, мистецтво, культуру. Тобто заклади освіти були дотичні до нашого фестивалю майже весь, не майже, а весь все місто Запоріжжя. Найцікавіші роботи дітей щодо бачення майбутнього Запоріжжя вже невдовзі будуть оприлюднені на сайті фестивалю. А володарем гран-прі за кількістю оригінальних ідей за рішенням журі став весь дитячий колектив Центру творчості Шевченківського району міста. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.